Доброго вечора. На календарі 17 грудня. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень разом із вами. В студії працює Євгеній Пасічник. Упродовж випуску ви дізнаєтесь. Грудневий паводок 2017-го. Як ліквідовували наслідки? Турнір з міні-футболу. Спортивний захід на Тячівщині. Добро починається із тебе. Благодійний вечір у Хусті. Новорічні атрибути. Святкові дерева на Закарпатті. Вифлеємський вогонь. Символ миру в обласному центрі. У Мінфіні розраховують отримати від розмитнення євроблях від 5 до 10 мільярдів гривень. На початку листопада 2018 року в Україні перебувало близько 630 тисяч автомобілів на євро-номерах. Про це повідомив заступник міністра фінансів Сергій Верланов. На його думку, встановлені законом умови розмитнення автомобілів є ексклюзивними. Ставки мита і акцизу знижені безпрецедентно. Звісно, є певна межа, коли розмитнення вживаного авто є економічно недоцільним. Як правило, це 13-20-річного віку автомобілі. Якщо власники не захочуть їх розмитнювати, нехай утилізують або вивозять за межі країни, сказав заступник міністра. На Закарпатті днями випав сніг. Наскільки дороги області готові до зими і водночас комунальники до погіршення погодних умов? І чи справляються вони зі своєю роботою, розкаже моя колега Світлана Комлєва далі. Як і обіцяли синоптики, на вихідних на Закарпаття прийшла справжня зима. Мокрий сніг, місцями хуртовини, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Про це попереджали краян-рятувальники. Однак ніяких незручностей для водіїв погодні зміни не принесли. Все нормально, дорога поки що чиста. Но вчора була погана дорога на Ровенщині. Ровенська дорога була дуже погана. Та ще не видно, є що чистити, бо ще сніг дуже не паде. Чистенько, мокро, можеш казувати. Коли складна ситуація погодна, то і на дорогах автоматично складна ситуація. Траса Київ-Чоп чиста, сніг хіба що на узбіччях доріг. Рятувальники кажуть, надзвичайних ситуацій або ж заторів через снігопади цьогоріч ще не було. Зараз заключено обслуговування участка дороги Київ-Чоп від перевала Закарпатський. Участок дороги обслуговує фірма «Технобуд-центр». Розчистка проводиться постійно. Буксирування техніки цього року на протязі листопада, грудня місяця не було. В задовільному стані знаходяться всі перевали. Це Абранський і Латірський перевали. Однак взимку погода може змінитись за лічені години, кажуть рятувальники, а тому не варто нехтувати правилами безпеки на дорогах та обов'язково підготувати своє авто до зимового сезону. По-перше, нормальну зимову резину ставити. Якщо вже є затор, або ланци одягати на колеса, або десь бажано, якщо сильне скупчення вже йде фур, то не обходити, а десь ставати чи на узбіччя, чи біля якихось готелів. Ну, якщо вже сталося, то по телефону 101 повідомляти, і тут вже ми на місці відреагуємо. Для буксирування транспорту у рятувальників є спеціальна техніка. Вона швидко визволить зі снігового полону будь-яке авто. Це одна в нас машина, яка може проводити буксирування, і на чергуванні знаходяться 6 чоловік. У 13-му році дуже було проблематично, 12-й, 13-й рік, 14-й десь. От тоді було важко. Навіть два автомобілі, ще один раз, навіть два автомобіля чергували тут на двох перевалах, тому що обслуговування, наскільки я знаю, «Автодор» проводив, вони не встигали. Та якщо траса Київ-Чоп чиста, вже про районні дороги цього не скажеш. Місцями на шляхах снігова каша, на окремих ділянках ожеледиться. Ну а Воловецький перевал більш-менш проїзний. В Україні спростили реєстрацію транспортних засобів. Кабінет міністрів вніс відповідні зміни. Як наголошується, відтепер реєстрація газобалонного обладнання та видача тимчасового реєстраційного талону під час передачі права користування авто не передбачатимуть обов'язковий експертний огляд. Крім того, його не треба проводити при реєстрації нових транспортних засобів, вибраковані авто та перереєстрації машини у зв'язку із зміною анкетних даних місця проживання власника. Лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко повідомив, що до його команди вирішили приєднатися лідер партії «Громадський рух. Рідна країна» Микола Туменко та голова Європейської партії України Микола Катеринчук. Анатолій Гриценко наголосив, що це об'єднання не під президентські вибори. Це стратегічне об'єднання на 10 років вперед. Ми разом підемо і на парламентські вибори, і на місцеві.
Новим членам команди він подякував за те, що тепер вони працюють спільно. За те, що в них одне бачення проблем, які постали перед країною. Спільне бачення шляхів виходу з кризи, зазначив Гриценко. Нагадаю, нещодавно стало відомо, що народний депутат України Віктор Чумак очолив виборчий штаб кандидата в президенти Анатолія Гриценка. Чумак заявив про підтримку громадянської опозиції на президентських виборах і про об'єднання його організації з партією Гриценка. Європейський Союз в рамках нової угоди про підтримку енергоефективності України виділить 54 мільйони євро для фінансування заходів з енергозбереження та ефективного використання енергоресурсів в Україні. Допомога ЄС буде спрямована, зокрема, на реалізацію заходів з енергозбереження та ефективного використання енергетичних ресурсів серед українців, що призведе до зменшення споживання енергії на рівні багатоквартирних будинків. Крім того, допомога дозволить збільшити доступ до інвестиційних можливостей для підвищення енергоефективності та залучення приватних інвестицій у заходи з енергоефективності у житловому секторі України. Українці збільшили виплати до пенсійного фонду на 26%. Надходження за січень-листопад 2018 року збільшилося на 25,7% у порівнянні з аналогічним періодом 2017 року і склали понад 202 мільярди гривень. Надходження до соціальних фондів зросли на 41,5 мільярдів гривень. У листопаді 2018 року ДФС було забезпечено 18,6 мільярдів гривень єдиного внеску. За 10 місяців 2018 року імпорт товарів в Україну перевищив експорт на майже 8 мільярдів доларів. Про це йдеться в даних Державної служби статистики. Загалом зовнішній товарообіг України в січні-жовтні 2018 року становив більше ніж 85 мільярдів доларів. В цей же період імпорт становив майже 47 мільярдів, що на 17% більше, ніж роком раніше. Нагадаю, за підсумками всього 2017 року імпорт товарів перевищив експорт майже на 6,5 мільярдів доларів. Стали відомі подробиці у справі провокаційних антиугорських бордів із зображенням лідерів Товариства угорської культури Закарпаття та надписом «Зупинимо сепаратистів». Борди були нелегально наклеєні в 4 районах Закарпаття у ніч на 20 жовтня цього року. Макети бордів розроблялися в Мукачеві, в одному з рекламних агентств, яке очолює 31-річна мешканка міста. Власниця агентства побоялася друкувати цю провокацію в самому Мукачеві, тому замовила виготовлення бордів на поліграфічному підприємстві в обласному центрі. Вона відправила макети виконавцю електронною поштою через файлообмінник і розрахувалася за друк електронним платежем на картку. Ці докази задокументовані слідчим шляхом. Рекламне агентство, яке очолює Мукачівка, багато років тісно співпрацює з партією «Єдиний центр». Воно друкувало зовнішню рекламу кандидатів цієї партії на парламентських виборах 2012 і 2014 років, а також на місцевих виборах 2015 року. Відповідне повідомлення оприлюднено на сайті голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. Грудневий паводок 2017 року наробив чимало лиха на Іршавщині. Майже 230 дворогосподарств села Вільхівка були затоплені, а понад 60 домівок були повністю у воді. Також постраждала і інфраструктура. Збитки сягають понад 2 мільйонів гривень. Цього року вдалося укріпити приблизно 2,5 кілометри дамби річка Боржава. У наступному році протипаводкові заходи продовжать. Детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Підняли, укріпили, на деяких ділянках відновили. Дамбу річки Боржава у селі Вільхівка на Іршавщині реставрували. Дамбу почали робити, фактично безпосередньо приступили десь на початку жовтня. От уже дамба на нижньому полі, на нижньому вже готова майже, на верхньому теж. До нового року будівельники обіцяють нам закінчити 2 дамби. Ще в нас потім на слідуючі рік є ще 2 дамби, які закривають другу половину села. Нагадаємо, у грудні 2017 року дамба річки Боржава не витримала, і велика вода затопила майже 230 дворогосподарств села Вільхівка. А у понад 60 будинках на 5 вулицях вода була всередині. Збитки сягають понад 1 мільйон гривень. Крім того, приблизно на 1 300 000 гривень пошкоджено об'єкти інфраструктури. Наразі понад 2 кілометри дамби відновлено. Порядка 6 мільйонів гривень, які були виділені з державного бюджету, з резервного фонду на
на эти работы где-то порядка 1,5 километров. Это то, что, как говорится, по деньгам. Реально работ сделано больше, то есть там порядка 2 километров. Значит, то финансирование, которое пришло в этом году, то есть оно полностью уже освоено, дамба отреставрирована. Олександр Горін каже, на наступний рік у рамках цього ж проекту спорудять нову дамбу вартістю 7 мільйонів гривень. Понад третина переселенців з Криму та Донбасу не планують повертатися додому. Про це свідчать результати опитування, проведеного Національною системою моніторингу Міжнародної організації з міграції. За даними опитування, проведеного у Київській, Чернігівській, Волинській і Чернівецькій областях, частка людей, які не планують повертатися додому, становить понад 60%, які мають намір повернутися на тимчасово окуповані території після закінчення війни, знизилася. У вересні 2017 року таких було 32%, у вересні 2018-го – 25%. Серед опитаних виїхати за кордон мають намір 5%. У Тирасові провели турнір з мініфутболу серед юнаків, присвячений до Дня Святого Миколая, організований за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У змаганнях взяли участь 6 команд району. Боротьба серед юних футболістів була запеклою. Кожен з них бажав перемоги. Хто став кращим, розкаже Світлана Бабуська. У спортивній залі Тересвянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів відбувся чемпіонат з міні-футболу серед юнаків. Спортивне дійство приурочили до Дня Святого Миколая. Участь у змаганні взяли 6 команд, зокрема, із міста Тячів, а також Бедев, Лібуштин, на Нижньої Апші та 2 команди із Тересви. По-перше, це популяризація здорового способу життя. Це саме головне. Це повищення їхньої спортивної майстерності. І я думаю, що тренера подивляться на свою роботу, зробляться висновки. Юні футболісти змагалися за коловою системою. У результаті серії ігор визначилися переможці та призери турніру. На 3-му місці, обігравши буштинців, опинилася команда з Тересви, а на 2-му – Нижньої Апші. А золото змагань у безкомпромісній боротьбі вибороли тячівці. Переможці змагань кажуть, під час гри почували себе впевнено, на полі всіма силами намагалися показати свій характер та спортивну майстерність. Ми грали у паси, ми не бігали хоч куди, бо тут немає де куди бігати сильно. Це наш дуже гарний тренер, він нас цього навчив. Всі команди сильні. Ні, одна команда не була настільки легкою, щоб виграти. Ми самі лучші. Ми все маємо бути перші. Спеціально не готувалися, ми у звичному режимі працюємо. Про турнір недавно узнали, але ми при любій можливості приймаємо участь. Зараз, скажемо, грудень завжди насичений. І у нас попереду, до речі, ці вікові категорії, ще 3 турніри. У нас багато перемог. Це вікова група 6-й рік. Це дітки, які займаються вже поспіль 4 роки. Завершилося змагання нагородженням юних футболістів кубками, медалями та грамотами. Не обійшлося й без солодкого подарунка до Дня Святого Миколая. Спортивне дійство відбулося за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. 17 грудня Національний банк України випустить сувенірну банкноту, яка відтворює дизайн української банкноти номінальною вартістю 100 гривень, введеною в обіг 17 жовтня 1918 року. НБУ нагадує, що навесні 18-го року український уряд ухвалив рішення змінити назву вітчизняних грошей з рублів на гривні, бажаючи підкреслити спадкоємність традицій держави з часів Київської Русі. Таким чином, за доби Центральної Ради в Україні почала діяти національна грошова система. Хоча її формування відбувалося в складних умовах. Нова банкнота буде сувенірною. Розрахуватися нею неможливо. Тираж 100 тисяч штук. І далі до подій нашого краю. За останній тиждень на Закарпатті зареєстровано 174 випадки кору, що на 23% більше, ніж за попередній тиждень. Серед захворілих діти до 17 років складають 71%, 124 випадки, а дорослі – 29%, 50 випадків. Половина захворілих дітей віком від 1 до 9 років. Причому 49 діток не мали жодного щеплення проти кору. Госпіталізації потребували 115 осіб, що становить 66% захворілих. Зафіксовано випадки у Тячівському районі, Перечинському, місті Мукачеві та Мукачевському районі, місті Ужгород, Іршавському та Хуському районах. Під гаслом «Добро починається із тебе» у Хусті відбувся благодійний вечір на підтримку дитячого будинку, який знаходиться у Сваляві. На свято були запрошені зірки українського шоу-бізнесу. Побувала там і наша Вікторія Василинець.
Хуст вкотре став епіцентром благодійності. На цей раз вечір милосердя організував закарпатський глянець. Доброчинний вечір присвятили дітям-вихованцям дитбудинку в місті Свалява. Починається з тебе таке гасло вечора, тож благодійні добровільні внески гості робили і під час нього, зараз під Новий рік. Діти в найбільше в очікуванні дива, казки та подарунків. Хочеться допомогти тим, в кого немає сім'ї. Насамперед, я мама і знаю, що чужих дітей не буває. Всі мої колеги по роботі, люди, які тут зібралися, до мене долучилися, щоб ми зробили і стали тим святим Миколайчиком і принесли до тих дітей хоча б якусь частинку тепла, сімейного затишку та любові. Ми дуже багато і довго, ретельно готувалися до цього вечора. Ми дуже вдячні нашим партнерам, інформаційним партнерам, також спонсорам за цей вечір, що вони нас підтримали. Яскраві виступи місцевих танцюристів, розіграш подарунків лотереї від численних партнерів, покази унікальних колекцій від відомих закарпатських дизайнерів, як дитячих суконь і костюмів, так і вечірніх суконь додали святу добра, позитиву, витонченості та краси. Такі заходи дійсно необхідні, необхідні для дітей, для дорослих, взагалі для всіх. Вони надихають, вони спонукають, вони дають їх тему для роздумів. Це наша новорічна колекція, ми її назвали «Казкова ніч». Ми її присвятили всім дітям, які мріють, всім дорослим, які так само мріють. Гості благодійного заходу не стримували емоцій і ділилися з «Мстудіо» своїми враженнями. Взагалі дуже якісно організоване дійство. Коли мені передзвонили і запропонували, що син буде моделлю, ну я трошки затушував, тому що до фотостудії син звикший, а до подіумів – то його перший досвід. Дуже все сподобалося, презентація, показ. Ми дуже вдячні всім тим, хто зробив таку колекцію, чудово. Спочатку тішив виступ заслуженого артиста України, улюбленця публіки Івана Пилипця. Співак не тямить себе без творчості, щиро радіє, що вона всьому задоволення і часто скерована на доброчинність. Усі публіка своя, і вони завжди дають аванс. Вони аплодують тоді, коли треба аплодувати. Вони завжди підтримують, це дуже є добре. Ну і, звісно, ти повинен це робити будь-яку ціну. Тобі важко, ти інколи не можеш, ти хворієш, але все одно ти приходиш і робиш це. Тому що це така данина тому, що ти розумієш, що ти є людина. І я всіх закликаю, тому що багато людей говорять, а дуже мало роблять насправді. Тому не бійтеся, знову наголошую, люди, робити цю добру справу, бо добро насправді важко робити, але воно обов'язково запишеться там, боженько все бачить. Місцевий рок-гурт «Таймер» продовжив концертну програму. Підтримка дуже потрібна, тому що багато хто в цей час важкий потребує допомоги, і я рахую, що підтримка такого повинна бути обов'язково завжди і постійно від кожного, хто може її надати, звичайно. Особливо це коли стосується маленьких діточок. Спеціальним гостем вечору «Твори добро» стала чарівна українська співачка Андріана. Її виходу на сцені всі чекали. До речі, на Закарпатті вона вже була от в Хусті вперше. Я дякую Богу за те, що в мене здорові діти, і я навіть не хочу уявляти, яка це біда для батьків, коли їхня дитина хворіє чи якесь горе в них в сім'ї. Тому я вважаю, що коли людина здорова, щаслива і в неї все гаразд, вона повинна робити добрі справи, дякувати Богу за те, що в неї все добре. Свого часу артистка кардинально змінила імідж та напрямок у музиці. Шанувальники від Андріани в захваті, співає вона зараз виключно українською. Бо
публіка сприйняла дуже тепло і приємно те, що люди знають мої пісні, люди співали разом зі мною. Це неабияк заряджає енергетикою, десь, ну, воно десь окриляє, мабуть, мене як артистку, тому що для мене дуже важлива любов людей. Бо приїжджаєш інколи в чуже місто вперше, і ти не знаєш, як тебе будуть сприймати. Дуже приємно, коли насправді ти відчуваєш себе тут своєю, що тебе знають, люблять і чекають на тебе. Власне, всі небайдужі, хто прагнув допомогти малечі, долучилися, адже виручені від заходу кошти підуть на добрі справи, тож цього року Святий Миколай буде щедрим. Вчора, 16 грудня, у свій перший рейс відправився потяг «Нічний експрес», який нещодавно запустила «Укрзалізниця». Цей маршрут позитивно вплине на розвиток туризму. Він з'єднав Запоріжжя, Дніпро та Білу Церкву із Закарпаттям. За словами директора департаменту організації пасажирських перевезень далекого прямування «Укрзалізниці» Олександра Красноштана, поїзд добре підготували. Як доказ, на своїй сторінці у Фейсбуці він виклав фотографії вагонів всередині. За попередніми даними, потяг відправлятиметься із Запоріжжя о 14 годині 40 хвилин. Також поїзд проїде через станції Стрий, Славське, Скотарське, Воловець, Свалява, Мукачево. В Ужгород поїзд прибуде об 11 годині 6 хвилин. П'ятеро постраждалих унаслідок аварії на Тячівщині. Там зіткнувся ВАЗ із Шкодою. Троє досі на лікуванні. Водій одного з транспортних засобів знаходиться у реанімації. Поліція встановила, що 23-річний водій автомобіля ВАЗ-2110 не впорався з керуванням та допустив зіткнення з легковиком «Шкода Фабія» під керуванням 45-річного мешканця села Бедевля. За фактом дорожньо-транспортної пригоди у поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство наразі триває. Поліція затримала уродженця Одещини, який у своєму будинку в Косівській Поляні налагодив систему вирощування та збуту наркотиків. На горищі будинку правоохоронці виявили кімнату, обладнану системою кондиціонування та поливання рослин. Крім цього, там знайшли понад 30 глечиків із сироростучими рослинами та півдесятка поліетиленових пакетів сухої речовини. Речові докази вилучили та направлять на експертизу. Фігуранту інкримінують злочинні дії за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. 1050 пачок цигарок у «Фіаті» контрабанда через КПП «Тиса» не пройшла. Як зазначають митники, під час поглибленого огляду було знайдено приховані цигарки без акцизних марок України. Вироби були приховані у конструктивних ємностях автомобіля. Це є порушенням митних правил, передбаченою частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Тому автомобіль разом з цигарками конфіскували. У середмісті Хуста вже встановили і прикрасили новорічний атрибут. Цього року головна ялинка міста заввишки 15 метрів. Вища вона на 3 метри за свою попередницю. Чим і як оздоблювали центральну ялинку, бачила і моя колега. У самісінькому центрі Хуста традиційно напередодні Дня Святого Миколая встановили 15-метрову зелену красуню. Як бачимо, наразі її прикрашають. Запалення вогнів на ялинці планують на 18 грудня. Встановили, прикрасили світлодіодними сніжинками. Вже новорічний атрибут 2019-го чекає на відкриття. Поява ялинки на площі вже додала хустянам та гостям міста особливого настрою і припала до душі. Ялинка гарна, мені подобається. І побільше, щоб було і грушок, і щоб гарно світилось. Встановили ялинку, що скажете? Прекрасно, подобається. А якщо приукрасити, то буде дуже гарно. Файна, жива, нормальна. Штучно інтересно, але живо є живо. Яка от екологи шкода рубати, нехай вже буде радість дітям. Супер, аби прикрасили, город файний, і ялинка має бути файна. Дівчата файні, нормально. Зелена, пишна, гарна, на 3 метри вище за попередницю, ще й місцева, однак не лісова, власне тому, що росла в приватних володіннях. У міській раді повідомили, що місто її подарували і всі необхідні дозволи вона має, відтак жодної копійки з місцевого бюджету на цьогорічну ялинку не потратили. Ялинку ми встановили, 15 метрів заввишки. Зараз дане доручення ми хочемо обновити трошечки окрасу і закупити додатково іграшки. Я своїм колегам пообіцяв, якщо ми приймаємо бюджет, то сьогодні ми запалюємо цю маленьку ялиночку у моєму кабінеті. Це символ того, що є вже бюджет, що ми вже сьогоднішнього дня можемо готуватися до завершення цього року, до святкування Нового року, Різдва Христового. Ну і заходимо, так би мовити, у такий
активну фазу святкових днів. Але ще попереду дві неділі часу, нам треба ще дуже багато попрацювати. До речі, у центрі також заздалегідь встановили дерев'яні будиночки. Традиційно готуються тут і до відкриття різдвяного ярмарку, святковою ілюмінацією прикрасять також окремі вулиці та куточки міста. Головну ялинку міста встановили і в Ужгороді. Як виглядає святкове дерево в обласному центрі, Мар'яна Мартин розкаже. Головна ялинка Закарпаття уже на площі Народній. Пишна ялиця із шириною нижніх гілок у 7 метрів та завишки майже в 20 метрів подолала шлях до Ужгорода у 250 кілометрів. Знайшли її у Станіславському лісництві. Чому вибрали цю ялинку? Вона розміщена сама в собі, росте на полі з усіх сторін. Нормально вона розвивається, розвиток у неї нормальний, зато вона вийшла досить красива, кругла з усіх сторін. Шукали лісниче головне новорічне дерево кілька тижнів. Обрали не тільки найгарніше, а таке, аби його вирубка не шкодила природі. Зокрема, у цьогорічної красуні пошкоджена коренева губка та смольові ходи. Так як є вже перші признаки коренової губки, пішли з кореня активно, і є смолистість, та вона вже підпадає під ряд тих, які фактично все рівно вона була б через пару років зрубана, чи як ялинка, або як просто дерево промислове. На вихідних ялинку встановили на площі Народній. Прикрашатимуть у новий одяг та нову ілюмінацію. Встановили новорічне дерево і на площі Театральній. Її висота 15 метрів. Прикрашають новорічне дерево 400 куль золотого та червоного кольору. Ну а засяють новорічні вогні на ялинках у День Святого Миколая. Австрійська телерадіокомпанія в 1986 році започаткувала добру та світлу традицію – передачу Вифлеємського вогню миру. Ідея полягала в створенні свята людям, які святкують Різдво не в родинному колі, а в лікарнях і дитбудинках. За понад 20 років цю традицію підхопили в усьому світі. Україна – не виняток. Як передавали вогонь миру в Ужгороді, бачила Тетяна Легаза. Народження Ісуса Христа на Закарпаття з рук у руки привезли Вифлеємський вогонь миру. Започаткована в Австрії передсвяткова акція ось вже понад 20 років триває щороку. На Закарпаття вогонь вперше привезли скаути зі Словаччини. Дерівна тут нам вже така поміла традиція, то мають словенські скаути з польськими скаутами. Зникне айду на віховній традиції. A spolu s našimi ukrajinskými bratmi si budeme toto svetelko posúvať ďalšie roky a vytvoríme novú peknú vianočnú tradíciu. Вогонь символізує мир, доброту, радість та злагоду, а передають його в кожну хату в усьому світі. Цей вогонь в кінці листопада запалили у Віфлеємі, на тому місці, де був народжений Ісус Христос. Запалив його 12-річний хлопчик, якщо не помиляюся, австрієць. Є спеціальні контейнери, це вже розпрацьовано, це вже правда, вони вже знають, як це треба робити. Мають спеціальні контейнери, якому перевозять світло, щоб воно не загасло. Цього року місцем передачі Вифлеємського вогню в Ужгороді став греко-католицький кафедральний собор. Тут зібралися пластуни з усього Закарпаття, щоб розповсюдити його далі по області. Минулого року ми перший раз в Хусті провели таку акцію Вифлеємського вогню, дійсно вже масову. Носили Віфлеємський вогонь в релігійні громади, громадським організаціям, з якими співпрацюємо там в різних напрямках, передали всім мешканцям, ходили колядувати з Бетлегемом, з вертепом різдвяним і приносили в кожну хату. Запалюють свічки та лампадки і віряни, аби донести символ світла та добра в свої домівки. Я дуже радий, що воно, Віфлеємський вогонь, йде від хати до хати. Сьогодні, як ви чули, вже багато міст приєдналося. Хуст, Мукачево, Берегово, Ужгород. Привезли нам його словаки цього разу, тому це дуже приємно. І я думаю, що чим більше так буде міст приєднуватися, тим кращою буде ця традиція. Додому я хочу, щоб вони нам принесли радість. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 17 грудня, а вже завтра ви дізнаєтесь.
Стан доріг у місті. Мукачівці скаржаться на благоустрій. Встигли до зими. Калинівська школа на Дячущині має новий дах. Бережіть себе та своїх близьких. Прощаюся із вами і бажаю тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!